Колумбия также и называется. Султан, как ты себя чувствуешь? Ой, ой, обеденный перерыв. Надо поспать, подремать. Да, ты набегался. Опустел. Опустел мне виноградник. Осиротел. Сразу так пусто-пусто стало на кустах. Ничего не осталось. Нет, на одном кусту я оставила трошки винограда на еду. На том, на своем счастливчику. На самом позднем. Сейчас покажу. Все, отцвела. Все отцвело. Гортензия отцвела. Остались одни такие бури шапки. Ну, всему свое время. Вот оставила я тут на еду такие гроздочки. Поделилась и с соседкой своей, со Светочкой, виноградом. Вот такая гроздочка. Хожу и щупаю скубу. Такий він. Поздний виноград, он еще может повисеть, но он уже сладкий. Сладкий, вкусный. Я уже каждый раз прохожу мимо него и скубу его. Ну так, небагато гроздочек оставила еще на еду. Сонце сідає, вечеріє. Тільки над лісом було, вже все. Вже нема, вже скрилось. Наверно, осінь. Наверно. Що тут у нас, папа? Що ти йобиш? Те, що ти мене заставила. Ти ж сам хотів навоз повозити, правда? Так. Я по глазах бачила, що ти хотів. Ну, конечно, що ж я ж без роботи скучаю. Я ще з прошлих вихідних не віддихнув, так це зараз буде. Хорошо мати домик в деревні, так? Дубль 2. Да? Да, да, тобі теж хорошо. Да? А папа сказав, я хочу возити навоз. Ну, кажу, ну йди вози. Правда, так і було? Да. Пошли, Дана, подивимося, що там у нас риба є на участку сусідів. А я бачила, як його копали, але не бачила. Ой, що тут робиться на ньому? Тут ось сусідка посадила садок, грушки. Грушки, яблуньки. Ой, як тут все високо. А, висох. О, як він пересох. О, як тут пересох ставочок. Тут його в прошлом году, ні, позапрошлом году копали трактором. Тут должна бути рибка. Запускали сюди рибку. Ну, зараз не знаю. Дощів давно не було. Наверное, місяця два, наверное, точно у нас. Ну, півтора не було дощів. І він так висох-висох. Цей водойомчик. Ну, такий. Длинний, не знаю, яка тут глибина. Да, жаль, звісно, скільки води ушло. Ладно, пішли, Дана. Подивились, що тут робиться. Який красний закат над лісом. Прямо такий огненний. Наверно, завтра буде вітер. Огненний прямо, сонце сіло. Странний закат. А через минуту получились такі облака. Глянь, які інтересні. Прямо з красним отливом.
Я таке зрелище рідко, коли бачу. Необычного цвіту неба. Там странно. Странний закат, правда?